Всім привіт! Сьогодні у нас ноутбучок Dell, а саме модель, що зараз буде вам видно через апаратик Inspiron 15R5537, якщо я не помиляюсь, і мене зріння не підводить. І в даному ноутбуці покажу, як установити, як зайти з USB флешечки і як зайти в BIOS. І так, у нас має бути загрузочна флешечка, яка в мене вже є. Як її зробити, можете подивитися в інтернеті. Включаємо нашу флешечку в наш ноутбучок. Нажимаємо пуск. І нажимаємо F2. Заходимо в наш BIOS. Бачимо, у нас є два параметри Legacy і UEFI. Це все залежить, в якому режимі у вас зроблена флешечка. Якщо UEFI, значить настройки мають бути UEFI. Якщо Legacy, так Legacy. У нас флешечка в Legacy. Перша стоїть загрузка з USB. І беремо F10, Yes і Yes. І дивимося, що зараз буде відбуватися. Батарея мотикається, бо батарейка тут не робоча. І заряджається зразу моя USB флешка, тобто має бути першим стоять USB. Також є, ну це моя флешка, тут сімерка, вісьмерка і десяточка. І так, беремо, є інший быстріший спосіб показати, вам теж зараз покажу. Це перезагружаємо і нажимаємо просто F12. F1, бо батарейка мотикається. І наші всі загрузочки, які у нас є USB. Заходимо в USB, Enter, і загружається наша флешечка знову. Деякі зараз кажуть, що тут, коли загружаєш з правим углу, все написано і для умних людей. Зараз покажу. Да, F2 і F12. Я вам скажу, що інколи їх просто там справа немає, в залежності від прошивки BIOS. І дуже часто люди путаються, як зайти і як це все зробити. Всім дякую за увагу, до побачення.